Всім привіт! З вами Ukrainian Botanist, і сьогодні ми на схилах гори Егет. Я вам хочу трошечки розповісти про весняні квіти, які вже зараз почали радувати нас. Ну, навколо, як ви бачите, весна вже повним ходом, сонечко світе, гарний настрій і ніякого коронавірусу. Let's go до квітів! Ну і ось перша знахідка, це Pulsatilla grandis. Сон, трава велика. Значить, я зараз заходжусь в Угорщині, але я буду розповідати про цю рослину в Україні. Власне, вона у нас занесена в Червону книгу України, охороняється. Достатньо рідкісна. Ну, чому? Це дуже легко зрозуміти, бо дуже гарна, і люди, на жаль, її збирають на букети. Також викопують, пересаджують на свої присадибні ділянки. От ще один чудовий кущик. Значить, в Україні цей вид поширений переважно на Подільській височині, але відомо кілька локалітетів і у центральній Україні, на Дніпропетровщині та в околицях Києва. Проте, на жаль, в околицях Києва цей вид давно не знаходили, він швидше за все зник. Значить, ця рослина зростає на степових схилах або серед таких негустих лісів. Дуже важливим компонентом є вапнякові відслонення. От ви бачите тут такі камінці. Власне, цей субстрат найбільше любить сон великий. Ну, давайте ще трохи помилуємось цією неймовірно гарною рослиною і підемо далі. Так. Ну, от на схилі знайшов я квітуючий дерен або кізіл. Да, от, зараз не виходить навести різкість. Квітує повним ходом. І загалом, що я ще хочу сказати про ці схили, це такі собі степові ділянки, які знаходяться на західній межі свого поширення. Тобто, якщо порівнювати ці степи з українськими, то вони у флористичному відношенні достатньо бідні. Проте тут додається середземноморський елемент, і можна побачити багато рослин, яких в принципі у нас в степах немає. Як, наприклад, декілька орхідних. От ви тут можете, я вам показував трохи раніше про відео про знахідку Офрис. Крім того, є чимало орхісів на цих схилах. Ну от чергова галявинка з Pulsatilla grandis. Ну, запилювачі вже активно працюють на квітках. Ми вже бачили бджіл, а он джміль. Ну ще він не розігрівся, так повільно лазить, але вже готовий до праці. Значить, що ще хотів додати? Взагалі цей вид сон великий поширений у центральній та південній Європі переважно. І фактично у межах всього ареалу він охороняється в різних країнах. Ну або й має певний охоронний статус. Крім того, якщо я правильно пам'ятаю, він занесений до додатків Бернської конвенції. То це рослина, яка потребує особливої уваги, особливо її місце зростання. Їх слід зберігати. Подивіться, яка рясність генеративних особин. Дуже багато квітуючих рослин. І це ж тільки все починається. Через тиждень тут буде взагалі щось. Дивіться, які зірочки. Круто, круто, дуже гарно. Так, тут без слів лише моє важке дихання. Як красиво. Ні, ну подивіться, це ж правда. Це неймовірно. Так, ось інше чудо, яке вдалося знайти. Це Adonis vernalis або горицвіт весняний. Дуже гарна така сонячна весняна рослина. Це лікарська рослина, яка поширена фактично від Іспанії до Західного Сибіру, а на північ від Швеції, на південь до Італії. Тобто широко поширена рослина, але у той же час рідкісна і охороняється в багатьох червоних книгах.
плюс занесена у перелік РСТС. Чому так? Бо цю рослину дуже багато збирають, і ну, як лікарську сировину, бо вона надзвичайно цінна для виготовлення серцевих, різноманітних серцевих препаратів. Ну, крім того, ще цю рослину збирають на букети, знову-таки пересаджують на присадибні ділянки. Ну, і плюс, власне, самі оці степові ділянки, що є природним місцезростанням цієї рослини, вони зникають унаслідок розорювання, інших антропогенних факторів. Ну, тим не менш, ми ще маємо змогу знаходити цю рослинку з цими фантастичними квіточками, милуватися їми. От така краса. Ще згадав цікавий факт про Адоніс верналіс. От ще одна є рослинка, до неї підійду і розповім. Ще один цікавий факт про Адоніс верналіс. Це те, що насінини до генеративної стадії ця рослина потребує від 5 до 7 років. Тобто, надзвичайно тривалий життєвий цикл у неї. Власне, це теж є однією з причин рідкісності. Ну, власне, моя сьогодні невеличка екскурсія вже закінчується. Ще я знайшов кілька фіалок, мати-мачеху, ряст щільний, ну і там інші дрібниці. Ну, я на них не звертав увагу, тому що дуже складно моєю камерою знімати їх. Тим не менш, дві основних найцікавіших квітки ви сьогодні побачили. Ну, дякую вам за увагу. Знов таки кажу, підписуйтесь на мій канал, це такий стимул для мене знімати нові відео для вас. Цього найкращого, не хворійте. Пока-пока, з вами був Ukrainian Botanist.